На театральному майдані засвітили головну ялинку Тернополя. Її висота – 18 метрів. Оксана Шаровська прийшла на площу з чоловіком і сином Давидом. Хотіли зробити дитині невеличке свято, він ще ніколи не був на вівтині ялинки, тому вирішили прийти подивитися. Минулі роки було дуже багато ілюмінації, цього року, мені здається, що трошки менше її. Але іграшки, я бачу, що ручної роботи, напевно, і дуже гарні. Богдан Кутний прийшов до ялинки з внуком Дмитром. Вражає, ну, по-перше, багато людей. То, знаєте, значить, люди хочуть то, дітей багато. Ну і оформлення гарне. Мені сподобалось, як воно світиться. Також на театральній площі освятили різдвяну шопку. Нагадаю, новорічну ялинку на театральній площі встановили працівники комунального підприємства міської ради «Тернопільміськсвітло». Директор цього підприємства Олег Лихіцький розповів, що на її встановлення грошей з міського бюджету не виділяли. Ялинку придбали 11 років тому, ілюмінацію – 3 роки тому. За освітлення ялинки платитимуть приватні підприємці. У попередні роки на це витрачали до 8 тисяч гривень. Минулого року головної ялинки в Тернополі не встановлювали. Таке рішення тоді ухвалила міська рада після онлайн-голосування серед жителів громади.